Україні! Героям слава! 50 людей прийшли до меморіалу «Струни пам'яті» з закликами звільнити 24 моряків, які півроку перебувають в полоні на території Російської Федерації. Учасники акції прийшли з портретами полонених. Олена Косинчук каже, дізналась про захід з мережі Facebook. В руках тримає портрет капітана 3-го рангу Володимира Лісового. Ми хочемо підтримати родини моряків, які зараз без рідних. Ми хочемо підтримати наших моряків, щоб вони, коли вийдуть і повернуться нарешті в Україну, знали, що люди їх не забували, що ми чекали їх повернення. І хочемо, щоб, знову ж таки, наша влада продовжувала боротися за кожного нашого полоненого. Всі українці повинні повернутися додому. Особисто знайома з родиною полоненого капітана 2-го рангу Дениса Гриценка Юлія Немлій. Розповідає, яким чином підтримують з ним зв'язок. Через родичів, через адвокатів можуть підтримати тільки таким чином, бо і по-іншому навіть не, як рідні кажуть, навіть листи не доходять, або доходять в дуже маленькій кількості. Але завжди підтримується те, що написання цих листів від будь-кого, бо відсилається і все одно хоч якимись там малесенькими частинками, але вони отримують і розуміють, що це підтримка йде. Це важливо. Паперові жовті та блакитні кораблики поклали в сухий фонтан. Про символічність цього каже співорганізаторка акції Світлана Таранова. Моряки в тюрмі – це те ж саме, що кораблі на суші. Морякам ми вимагаємо свободи, щоб вони могли займатися своєю справою, захищати нашу батьківщину. Співорганізатор акції Дмитро Давиденко говорить, сьогодні в Гаазі Міжнародний трибунал ООН з морського права має оприлюднити рішення про застосування тимчасових заходів у справі за позовом України до Російської Федерації щодо захоплення моряків. Ми зайвий раз нагадали владі про те, що не потрібно зупинятися, потрібно робити заходи на дипломатичному рівні, на юридичному рівні, прямі переговори вести, неважливо, але потрібно за всяку ціну повернути наших хлопців додому. Дмитро Давиденко каже, акція відбулася по всій території України. Нагадаємо, півроку тому російська сторона захопила в полон 24 українських військовослужбовців з кораблів «Бердянськ», «Нікополь» та буксиру «Яникапу» поблизу Керченської протоки. Троє моряків отримали поранення. Українців звинуватили в незаконному перетині кордону Російської Федерації. Всі полонені були заарештовані судом в Криму, після чого їх перевезли до московських СІЗО. 17 квітня суд у Москві продовжив терміни арешту всім морякам до кінця липня. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Телевізійні новини Миколаївщини.